Вони шукають нових господарів і новий дім. У Дніпрі 200 котів та собак вже незабаром можуть опинитися на вулиці, бо орендований під притулок будинок господарі попросили звільнити. Попереду холоди, і це ще більше ускладнює ситуацію. Єдиний надійний варіант – купити інший будинок. На нього власниця притулку навіть має частину коштів, але без допомоги не впорається. Про людину з великим серцем і про тих, кого вона прихистила – далі. Приїжджаю всі в стресі і після цього, та особливо якісь благодарні, ласкаві животні. Інеса – волонтерка. 3 роки опікується покинутими котами і собаками. А від початку повномасштабного російського вторгнення дає другий дім тваринам з гарячих точок. Сьогодні у притулку 6 котів із Сіверська. Може бути 2-3 роки кот, він ласкавий, знає, латочок, кастрірований, привіт. От сидить, от теж, оттуда же, 2 кошки і ще Маруся. І кошка ще одна в домі спряталась. А в цих клітках хвостаті на карантині. Хтось потребує особливого догляду, хтось має тяжку долю, а хтось на лікуванні, тому контактувати з іншими не може. Допустимо, карась, ну, його підбросили в приют. Взрослий кот, шотландець. У нього є свої генетичні проблеми, зв'язані з пищеварением, тому нам потрібно постійно контролювати його походи в туалет. Его питание, у него специальная диета, он не может есть с общих мисок. Надеемся, что кто-то увидит карася и захочет все-таки подарить ему несколько лет еще домашней жизни. Більшість чотирилапих, якими опікується Інеса, зараз у Дніпрян на перетримці. Бо будиночок, орендований під притулок, замалий для 2 сотень покинутих тварин. Господарі будівлі попросили з'їхати. Новий просторий будинок Інеса вже знайшла. Та аби його викупити, не вистачає коштів. Мені вистачає, що порядка 17 тисяч доларів. Дом всього стоїть 40 тисяч доларів. Это дом гораздо больше, чем то, что сейчас по квадратуре, там ближе к 200 квадратам, там и позволит расселить животных более комфортно. Во-первых, забрать передержки, перестать на это еще каждый месяц тратиться. Ну и собрать всіх в одному місці. Головне, що буде свій дом, відкуди нас не попросять. А ще в новому будинку буде місце і для майже 30 собак. Їх плохо беруть. Якщо котів беруть, то вони сирено реагують. Нервничають. Люди не поспішають ставати для них новими господарями, бо вони не породисті. До того ж мають вади, каже Інеса. Приміром, як Чорниш. Він у візку, бо зовсім не відчуває задніх лапок. У нього компресія, це позвонок в позвонок, тобто травма і позвонок в позвонок пішов. І сказали, якщо вбрати цю компресію, можливо, встановиться. Але не встановилось і прийшов наш привід парень Герман. Цей пес йому так понравився, він подарив йому коляску. Ну, а Чорниш не любить коляску, він лазить із коляски. Тварини з притулку – найвідданіші і найвдячніші, запевняє Інеса. І радить придивитися до цих пухнастиків. Діна! Діна, іди сюди! Іди сюди! Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».